Во царстві Твоєм помяни нас, Господи, єгда прийдеш і во царстві Твоє. Блажені нищі духом, яко тихі царство небесно. Блажені плачущі, яко ті утішаться. Блажені кротці, яко ті наслідять землю. Блажені алчущі, жаждущі правди, яко ті наситяться. Блажені милостиві, яко ті помиловані будуть. Блажені чисті серцем, яко ті Бога узрят. Блаженні миротворці, яко ті синові Божі нарікуться. Блаженні ізгнані правди раді, яко тихі царство небесное. Блажені єсті, да поносят вам, і ждену ти рікуться, к зу глагол на вилжуще мені раді. Радуйтеся і веселітеся, яком да ваша много на небесе. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віку. Oh.